Já vsi художники в, судячи з цієї виставки, поділяю на дві групи. Перша група – це художники, які в своїх картинах використовують так звані контрастні кольори, ну, протилежні кольори. Вони сміливо кладуть біля зеленого кольору червоний, що тут не побачиш, наприклад, ніде. Коло зелено-червоний, так? Коло синьо-оранжевий, коло фіолетово-жовтий. Це так звані художники-фовісти або художники напряму диких, так? І стиль, між іншим, живопису називається фовізм. Ну, але мені більш до душі друга група художників, до яких, між іншим, належить і пан Тіодор. Це художники, які вміють бачити, не тільки бачити, а вміють передати тонкі кольорові співвідношення, що характерно для природи. У природі немає різких таких чисто спектральних кольорів. Кольори природи, це скоріше нюансові кольори. Які то нюансові кольори? Це кольори близькі, ну ті, які в кольоровому крузі знаходяться по сусідству. Ну, наприклад, ця картина, яка тут є, вона побудована на двох фарбах лише, на двох фарбах. Кольори це такі, фарби, вірніше, такі, жовта і синя. А вже на основі цих двох фарб, жовтої і синьої, він вимішує безліч кольорів, як це і є в природі. Точніше, відтінків кольорів. Тому що, наприклад, жовта і синя дає нам і зелений, бо ви скажете, там є і зелений. Але це вже колір, а фарби можна використати дві. Таких художників називають колористами. Я рахую, що пан Гельці є хорошим колористом. І в кожній роботі це відмітно майже. Ви подивіться, яка цікава ця робота. Теж кольорів обмаль, але скільки там відтінків. І теж зеленого, і теж синього. А ще й повітряність яка гарна. Світлий-світлий дальній план, і темніший передній план. І як чудово та проста огорожа. Дуже добре, що вона пішла не прямолінійно там строго по горизонталі, а пішла по діагоналі, що надає картині живучість.